Студія телеканалу «Крокус». В ефірі інформаційно-аналітична програма «Тиждень». З вами Володимир Пастушенко. Вітаю вас. Сьогодні, коли більшість громад України безпосередньо відчули усі переваги реформи децентралізації влади, особливо гостро постало питання раціонального розподілу коштів та ефективного контролю цього процесу. Саме активна участь громади у механізмах бюджетоутворення, на думку багатьох експертів, а також побудова ефективного діалогу між владою та громадянами, матимуть важливу роль у розбудові успішного громадянського суспільства. Не залишилась осторонь цих процесів і Біла Церква. У місті за останні роки відбулося чимало змін. Та чи можна назвати їх ефективними та дієвими? Чи на те, що дійсно потрібно містянам, витрачають кошти бюджету міста? Ці та інші питання лягли в основу дискусії учасників круглого столу «Побудова ефективного діалогу влада-громада. Проблеми та шляхи вирішення», який відбувся 13 листопада в медіа-центрі телеканалу «Крокус». Про що говорили учасники? У сюжеті наших кореспондентів. Місцева влада закрита. 13 листопада об'єдналися депутати, керівники громадських організацій та журналісти, аби звернути увагу на важливе питання – побудови ефективного діалогу влада-громада. Сьогоднішній круглий стіл з метою змусити владу почути проблеми громади та сприяти налагодженню ефективного діалогу між громадянами міста та владними структурами. Аналіз звіту міського голови виявився бурхливим на емоції та обговорення. Колишній міський голова Василь Савчук зазначає. Несправедливо сьогодні не відмітити ті позитивні зміни, які є сьогодні у місті. Наявні позитивні сторони, світофори, переходи, тротуари та лавочки все ж не звільняють владу від важливих питань. Дитяча поліклініка, наприклад, там дитячий садочок, наприклад, там школа там на зелені, льодова арена, де стадіон на піщані і таке інше. Розумієте, що на сьогоднішній день от всього немає. От, більш того, воно і не буде його в найближчій перспективі, тому що от ми тут присутні депутати міської ради, ми знаємо, що земельна ділянка не виділялася, проєктів сьогодні немає. Рекордно низькі суми сьогодні виділяються на капітальні ремонти житлового фонду. Ну, це неправильно. Та навіть ось сюди ми зараз знаходимося в будинку по Фастовській 1, да? Там, де Крокус розміщений. Це самий проблемний будинок от в місті Біла Церква. Тому що тут є деякі квартири, коли людина лягає спати, вона через щілину небо бачить. За 3 роки ні одної квартири мешканці міста з міського бюджету не отримали. Ну це неправильно. Тому що завжди кожен рік виділялися квартири. Безкоштовні, 50 на 50, 30 на 70. Мало сім'єй когось, Сергій Петрович підказав, на Київській побудували. Розумієте? Василь Савчук каже, акценти треба швидко змінювати, адже такі важливі галузі, як освіта, медицина, спорт, не просто недофінансовані, а тримаються на ентузіазмі. Робиться багато. Ну, мені здається, що от в основному сьогодні акцент робиться. Ну, я не хочу слово назвати популізм, да? Але воно напрошується, тому що в основному робиться те, от що люди от бачать його. Геннадій Джегур зазначає, що механізми розвитку України успішно впроваджені ще 2015 року. Про це свідчать збільшення бюджетів на місцях. Біла Церква не є виключенням. Проте ці кошти мають працювати на громаду. Ми повинні зараз думати, як грамотно використовувати ці кошти, не ложити їх на депозит і жити за той невеликий відсоток. А ми їх повинні запускати в реальну роботу для того, щоб люди бачили реальне зростання чи поліпшення якості свого життя. І якість життя, знову ж таки, не залежить від плитки. Да, це не маловажливий фактор, але ми повинні, якщо зупинитися на освіті, ми повинні думати про якість освіти. І в даному випадку я хотів би сказати, що це не в контексті наявності чи відсутності кадрів, тому що Біла Церква славиться своїми педагогами, славиться величезними традиціями в освітянській сфері. І тут мова якраз йде про саме просте. Саме просте чому? Тому що гроші в бюджеті є. Це забезпечення нормальним обладнанням, нормальним дидактичним матеріалом для дітей, щоб вони могли бути конкурентно здатними, коли вони покинуть стіни школи, вступлять до лав студентської молоді і потім вже стануть на стезю свого дорослого життя
як спеціалісти у тій чи іншій галузі. Депутатка міськради Олена Шевченко також каже, і медицина, і освіта з культурою отримують кошти в останню чергу. І тих ніколи не вистачає. Ніхто із вас не згадав про культуру, про яку ми насправді фінансуємо за залишковим принципом. І що стосується медицини, то це насправді проблема, тому що якраз медицину ми точно фінансуємо за залишковим принципом в частині обладнання в першу чергу. В частині сучасного діагностичного обладнання і всього необхідного для того, щоб люди більш проходили первинну діагностику в Білій Церкві, не їхали в Київ. Чи не найуважніше читав звіт міського голови Сергій Якимчук? В свій час він працював у міськраді і на гучних прикладах демонструє, звіти можновладців завжди треба аналізувати. Правильно, грамотно, лаконічно написано, але якщо проаналізувати, то в мене є багато запитань і багато незгод. Будівельна діяльність побудовано на суму 117 мільйонів гривень у Білій Церкві за 8 місяців цього року. 117 мільйонів. На минуточку. У пункті 12 санітарна очистка, вивезено сміття на 130 мільйонів. Житла побудовано на 117, а сміття вивезено на 130 мільйонів. Павло Лаврусь, як представник громадськості, каже, те, як міський голова звітує перед білоцерківцями, тішить. І вже не перший рік. Щоб ніхто не ображався, кожна жаба хвалить своє болото. Звісно, звіт чудовий, як і минулого року. Минулого року ми навіть жартували, що, в принципі, ми, напевно, взяли на роботу не міського голову, а прораба. Тому що все було про будівництво, про благоустрій і таке інше. І тут я погоджуюсь з попередніми виступаючими з приводу того, що акценти зміщені, пріоритети абсолютно не соціальні, тому що гроші начебто виділяються, але люди все біднішують, все у них якби все гірше стає. Ну чомусь така проблема виникає у людей. Та з точки зору активіста пояснює. Я критикую міського голову, міську владу не тому, що там вони там погані, або мені так хочеться. Ні, тому що я хочу, щоб було краще. Якщо хтось говорив на виборах, що зробить те-те-те, я хочу, щоб це зробилось, тому що ми обрали таку-то владу саме за ці обіцянки. От переді мною за 9 місяців витрати бюджету. Дійсно, як і сказав Геннадій Васильович, освіта тут 12 мільйонів, охорона здоров'я 4,5 мільйони, це бюджет, спеціальний фонд, це не захищені статті, а ЖКГ 42 мільйони, будівництво 27 мільйонів, 28 майже, ну тобто бачимо, да, який скос іде. Одним із важливих аспектів стратегії розвитку міста було створення громадської ради. Активні та свідомі білоцерківці долучилися з надією допомогти місту стати краще. Та сталося не так, як гадалося. Громадська рада, я не можу сказати, що вона була неефективною. Вона була ефективною, ми працювали, ми збиралися, ми робили різні заходи, і це може багато хто підтвердити. Але міська влада нас просто не чула. Не чула наших запитів, не чула про те, що потрібно робити. Навіть хочу сказати це зі сторони працівника комунального підприємства Агенції стратегічного розвитку Білої Церкви. Адже 2 роки мене випала можливість там попрацювати і розвивати місто. Ті ідеї, ті проекти, які були, уже сьогодні згадувалось, наприклад, програма розвитку підприємництва і програма розвитку туризму. Це основні фактори по розвитку зараз більшості міст і залучення інвестицій. Програма розвитку підприємництва 155 тисяч. Уявляєте, з 2 мільярдів гривень ми виділяємо на розвиток підприємництва 155 тисяч гривень. Колишня членкиня громадської ради Олена Ткач також пояснює. З приводу роботи громадської ради я там також була, особливо в минулому попередньому скликанні. Я хочу сказати, що це було велике приниження працювати у тому складі громадської ради. Я не про сам склад, я говорю про ставлення дійсно, про ставлення до громадської ради, починаючи міського голови і працівників виконкому, міської влади і так далі. Це було дуже принизливо. Повірте, навіть в цьому році у нас не виникає бажання йти туди. У той же час пані Олена зазначає, на видимі зміни довго шукати негативу не доводиться. Він лежить на поверхні. Великі автобуси, сказав Василь Петрович. Да, супер класно. Я не знаю, чи їздив в цих великих автобусах Василь Петрович, але я їжджу точно. Зранку на одній нозі,
Увечері ледь туди залазиш і ледь на одній нозі. Розумієте? Автобуси великі, інтервал руху збільшився. Людей стає більше. Після 8-ї години доїхати додому, шановний мер, мені неможливо на Таращанський масив. Я це заявляю очевидним. Спортивні дитячі майданчики – це дуже добре. Но коли кладуть дитину в лікарню з інфекційним захворюванням і мама має сплатити 100 гривень благодійного внеску – це ганьба. Це позор сьогодні, маючи такий міський бюджет. Далі. Десятки мільйонів сьогодні вкопано в набережну нашого міста. Ви не зачепили цього питання. Я 3 роки туди не ходила, а це, думаю, піду. Пройшлася. Гарна доріжка, ну така, 3-метрова. А йти по ній неможливо, смердить річка до такого ступеня, що не можна тудою ходити. Я не знаю, хто там буде по тій набережні, по тому болоту ходити, а там вкопані десятки мільйонів. Знову ж таки, лікарні, шановні, дійсно. Великі кошти в бруківку, великі кошти примітивно в лавочки, яким сьогодні радіють наше населення. А апарату МРТ немає, у нас 2 приватних. Люди мають платити 800 чи 1100 гривень за одну точку обстеження. Наступний момент. Так, онкологічний диспансер сьогодні обласного підпорядкування. Поставте цей опромінювач в лікарні номер 1 чи в Сімашко, але це все одно наші люди, щоб вони могли ходити і не їздити в Київ. Опромінювач в онкодиспансері 70 якогось року народження. Люди, не буває такого в європейському місті. Не вдалося оминути і питання свободи слова у нашому місті. Про прозорість та відкритість вперше, відверто і без прикрас, розказали білоцерківські журналісти. Дуже часто до журналістів є запитання, чому ви не висвітлили ту чи іншу позицію, упереджено ставитись. Але кухні самої цієї роботи багато хто не знає. І, на жаль, у нашому місті склалася така ситуація, що попри декларацію прозорості, всі ці рейтинги, спілкування з міською владою набирає таких досить дивних обертів. З січня місяця цього року міський голова не провів жодної прес-конференції. Я так розумію, що наш міський голова, він думає, що він спілкується виключно з журналістами. Він не розуміє, що журналіст – це лише людина, яка передає інформацію громадянам, відповідно, бере запитання, які звертаються в редакцію громадян, і передає їх владі. І це комунікатор, це не виключно спілкування Геннадія Анатолійовича з Людмилою Борисівною. Це не інтимний такий процес. Але, напевно, Геннадій Анатолійович думає, що от якщо він не спілкується зі мною чи з представниками інших ЗМІ, то він просто гірше робить тільки нам. Він гірше робить всій громаді і тим людям, які до нас звертаються, не отримують відповіді. І така упередженість стосується не лише непідконтрольних міському голові ЗМІ нашого міста. Активіст Ігор Коча каже, ігнорують наші чиновники і центральні телеканали. Немає поваги до працівників ЗМІ взагалі у нашої місцевої влади ніякої. Такого раніше нікого не було. При любих владах, як би нам не було погано жити, прес-конференції були вчасно, задавались питання, робились висновки на основі прес-конференції. Так от я вам хочу сказати, що по питанню законності чи незаконності будівництва АТБ, що по питанню музичних шкіл, ви думаєте, хтось із представників влади у нас в Білій Церкві давав конкретні відповіді, чи до них можна було достучатись? Ні. Небайдужі об'єднуються та готові до роботи. Та найголовніше – на цьому етапі знайти однодумців серед керівництва міста. Адже не виключено, що благі ідеї та наміри залишаться словами, якщо не знайдеться людей, готових йти хоч і проти системи та за руку з тими, хто посадив їх у депутатські крісла. Анна Ніколаєць, В'ячеслав Кліпач, Дмитро Ніжельський. Новини. Телеканал «Крокус». Одним із ключових питань круглого столу стало обговорення можливості громади міста впливати на владу для вирішення проблемних питань та ефективного розподілу коштів місцевого бюджету. Найкращим експертом у цьому питанні, на нашу думку, є наш сьогоднішній гість, депутат Білоцерківської міської ради, колишній міський голова Василь Петрович Савчук.
Василь Савчук у 1981 році закінчив історичний факультет Київського державного університету імені Тараса Шевченка. У 2004-му – Національну академію державного управління при президентові України за спеціальністю «Державне управління». З 1981 по 90-й роки працював вчителем, заступником директора, директором в загальноосвітніх школах в місті Біла Церква. У 1990-98 роках обирався депутатом Білоцерківської міської ради, у 1990-94 роках – депутатом Київської обласної ради. З 2006 по 2015 роки – білоцерківський міський голова, одружений, має двох синів. Василь Петрович, доброго дня. Доброго дня. Сьогодні багато містян відзначають, що у Білій Церкві відбуваються позитивні зміни. Про це і під час круглого столу безпосередньо ви говорили. А які саме зміни у місті, на вашу думку, заслуговують особливої уваги? Я вже про це говорив, і я думаю, що всі, хто проживає в місті Біла Церква, це просто не може не помітити, які на кращі зміни сталися іменно в плані благоустрою. От, це, в першу чергу, облаштування і тротуарів міста, от, створення нових рекреаційних зон. От створення місць відпочинку хороших, як набережна, от про яку ми тільки мріяли раніше зробити, і проєкт робили свій час, але просто що коштів не було і до цього руки не доходили. От потрібно сказати, що багато робиться по капітальному ремонту доріг по місту Біла Церква, і причому це досить таки якісний ремонт доріг з використанням сьогодні сучасних таких технологій, особливо така дільниця дороги от перед путєпроводом на Ліванівську, як ми їдемо. От я думаю, що в майбутньому от би і продовжувати би таким чином по місту таким покриттям дороги робити. Велика, я думаю, велика річ – це коли по місту облаштували пішохідні переходи з підсвіткою. Тому що, якщо навіть буде збережене одне життя людини, це велика справа. От, для безпеки і водія, і для безпеки пішоходів це дуже мало, велике значення має. Тому що сам їдучи, особливо зараз взимку, та й восени, коли в темну пору їдеш, і, некомфортно, і можна не побачити пішохода, зараз це набагато краще, набагато простіше. От, ми бачимо, що по місту з'явилася велика кількість спортивних майданчиків, от, біля шкіл в основному. От, велика кількість дитячих майданчиків. От, раніше теж вони ставилися, але це сьогодні не так масово. Зараз набагато більше, і вони набагато більші по розмірах, тому що кошти дозволяють сьогодні іменно такі поставити. От, я думаю, що велику річ зробили це як через залізницю перехід в районі Павліченка, от, тому що він завжди був проблемний, от, і не завжди було розуміння Укрзалізниці. Слава Богу, що міська влада сьогодні знайшла компроміс і розуміння залізниці, і разом зробили цю важливу роботу. От, думаю, що дуже корисно для жителів нашого міста це те, що надання медичних послуг сьогодні наблизилося по місцю проживання. Ага. З'явилися амбулаторії. От, це той етап реформування медицини, який, на мій погляд, він дійсно такий, що виважений, і потрібно його робити. І добре, що він реалізується у нашому місті. От. Я вже не кажу, що по школах, по дитячих садочках, по лікарняних закладах, по закладах спорту робляться великі капітальні ремонти, великі кошти вкладаються в капітальні ремонти. От. Це тільки той позитив, який сьогодні люди сприймають. І дійсно... І можна побачити. Да, таку роботу потрібно було б і продовжувати, безумовно. Василь Петрович, але багато хто із громадських активістів та й білоцерківських політиків відзначають той факт, що в основному місті відбуваються ті роботи, які можна безпосередньо побачити.
Це, на вашу думку, такий стратегічний крок міського голови чи якийсь холодний розрахунок на майбутнє? Скажімо так, це рішення сьогоднішнього міського голови, що потрібно робити от такі от роботи. Я думаю, що його консультували, думаю, що і заступники, і його ж прибічники політичної сили, що потрібно було б зараз виконувати такі роботи. Я скажу таку річ, що в свій час, коли я працював, мені теж рекомендували, що давайте будемо робити те, що от люди побачать, ну, наприклад, і воно, в принципі, і потрібно. І оцінять відразу. Це внутрібудинкові території давайте будемо робити, давайте будемо там тротуарну плитку класти і таке інше. Але коли ставиш на важелі, от що важливіше, чи будувати школу на зеленій, так? От, чи робити тротуарну плитку. Ну, мабуть, що школу, тим більше, що тоді стара школа 16-та, вона була перевантажена і в повних дві зміни працювала. Ну, мабуть, потрібно було б школу робити. Чи, наприклад, що потрібно було, як приймати рішення, чи стадіон будемо будувати, да? Тому що у нас трудові резерви вже добитий такий, він не міський стадіон, і там футболісти, в першу чергу, чи інші спортсмени приходять і просять директора стадіону, ну пустіть нас, от, і ніхто їх туди не пускає. От, і вирішили зробити свій стадіон. І зробили по стандартах, зробили хороший стадіон, де, до речі, сьогодні і команди майстрів приїжджають туди, щоб свої збори проводити на масиві піщані. От. Чи той же самий, ми розуміли, що в основному Біла Церква, до речі, одне із міст по Україні, в якому ніколи не було дефіциту місць в садиках. Ага. Черги не було в місті. Так, так. Але з'являлася ситуація така по масиву Таращанський. І ясно, що потрібно було будувати садик на Таращанський, для того, щоб з Таращанського масиву не возили по всьому місту дітей. От. І я скажу, що да, ми його, ну, вже його введення в експлуатацію було після виборів, вже, ну, при нинішній владі, але 95% будівництва садика, то ми його будували. Да. Тому, розумієте, є, вони завжди були, є і будуть якісь пріоритети в місті, якісь проблеми в місті. Просто важливо, що треба побачити оці болючі точки, які є, так? От, і, ну, зосередитися на їх подоланні. І особливо важливо це бачити перспективу, тому що можна сьогодні вкладувати гроші у такі речі, які дають ефект ось сьогоднішнього дня, але упустити перспективу. Якби в свій час в місті не будувалися садики, якби в свій час в цьому місті не будувалися школи, розуміючи, що будується житло, то у нас би був би колапс із місцями для дітей у цих закладах. Але такого в Білій Церкві немає на сьогоднішній день. А от останні два роки у місті знову ж таки йде інтенсивне будівництво житла. От. Різні інвестори, є і місцеві, є і не місцеві, але житло будується. А це значить, що в тому чи іншому мікрорайоні буде збільшувати кількість дітей. І сьогодні потрібно дивитися, щоб не виникла ситуація, як в інших містах України, з дефіцитом місць в тих чи інших закладах. Але чи достатньо того житла сьогодні будується? На круглому столі, наскільки я пам'ятаю, Сергій Петрович говорив, що на вивіз сміття сьогодні більше витрачається грошей, ніж на будівництво житла. Це нормальна ситуація, на вашу думку? Ну, я не знаю, яка там кількість сум йде на вивезення сміття. Ну, важливо те, що сміття вивозиться в місті чисто, це по-перше. По-друге, виділення коштів на вивезення сміття, воно ніякій мірі сьогодні не перекреслює реалізацію інших завдань. Ну, наприклад, правильно ви сказали, забезпечення людей сьогодні житлом. Ну, це ненормально, коли за три роки ні одної квартири з міського бюджету, ну, нікому не виділено. Тому що в практиці тих років кожен рік з міського бюджету давалися квартири. Так. От, і це були безкоштовні квартири, це були квартири, ну, скажімо, там 50 на 50, чи по програмі 70 на 30. Остання програма була, коли зробили взагалі соціальне житло, тобто купили два поверхи гуртожитка на Шолом Алейхема, так, переобладнали їх. І для того, щоб педіатри були, ну, не тікали з міста, от, зробили такі от соціальне житло для того, щоб вони там могли проживати. Тобто програм дуже багато. Людям потрібно допомагати. А черга, я думаю, що нічого не помінялося сьогодні, коли міський голова проводить прийом,
Я думаю, що багато людей приходить саме з такими проблемами. Да. Житловими. І черга росте. Вона, ну, постановка на квартоблік, вона постійна. Черга росте і не рухається. І не рухається, так. Да. І саме погане те, що, розумієте, люди, які стоять по 15 років, ну, вони повинні бачити хоч якусь перспективу. Ну, хоч щось, якась надія у них повинна бути. Ну, сьогодні у них немає ніякої надії. Це неправильно. Треба от якусь програму в місті, ну, щоб вона була для того, щоб людей забезпечувати житлом. Не кожен же може купити квартиру по таких цінах. Так, погоджуюсь. Ви близько 10 років перебували на посаді міського голови Білої Церкви. Бюджет розвитку за вашої каденції був 15-20 мільйонів, останній рік був 30 мільйонів. Сьогодні ми маємо бюджет розвитку 300 мільйонів гривень. Зважаючи на таку суттєву відмінність цих цифр, чи є якась різниця у стратегічному плануванні процесів соціально-економічного розвитку міста? Взагалі, зараз, ну, дуже цікава ситуація на Україні. Склалася після того, коли ще була міністр, я не перестаю повторяти, тому що вона дуже багато зробила в цьому плані, це Яресько Наталія Івановна, яка була міністром фінансів. От, вона повністю перевернула принципи формування бюджету, як державного, так і місцевих бюджетів. Тобто були заложені і на сьогоднішній день є принципи формування бюджету від громад, від села, селища, міста, потім район, область і потім державний бюджет. Через що сьогодні в містах, ну, дуже великі кошти, не тільки в Білій Церкві, а й кругом. І от громада отримала таку велику суму коштів. Да? І питання тепер, як їх використовувати? Сьогодні закони України дають повну можливість використовувати, як ти хочеш їх. Чи ти можеш їх в благоустрій вкладувати, ці кошти? Чи ти можеш працювати на перспективу і будувати якісь соціальні заклади? От, там, спортивного типу, чи там, освітянського типу? От, чи ти можеш медичне обладнання купляти? От. Чи ти можеш доплачувати сьогодні тим самим лікарям? Чи можеш доплачувати вчителям, чи працівникам спортивним, працівникам культури. Я не кажу, що там всім, але є ж, вони ж дуже різні є. Да? Один, наприклад, недобросовісно відноситься до своїх обов'язків, а той добросовісно. Чого той, що добросовісно, не може сьогодні отримувати, ну, такі серйозні доплати? От це все сьогоднішній день. Оце сьогодні такий бюджет міста і такі можливості міста. От, через що, зважаючи на це все, безумовно, сьогодні, ну, по місту, я би трохи покритикував би, сказав би таку річ, що в плані стратегії, ну, не витримується ніякої критики, тому що нема стратегії. От не зрозуміло, що буде, ну, через 4, через 5, через 10 років. А взагалі-то треба було, і той же ж сьогодні Геннадій Анатолійович свій час, він говорив, він же був депутатом раніше, да? Продовжуючи те, що раніше говорилося в міській раді, що місто йде до тисячоріччя. 1032 році було засноване, і ясно, що от скоро буде тисячоріччя. Ну, чого б не розробити таку конкретну програму? Не те, що там, як зараз платяться гроші різним там науковцям, вони приносять отакі талмути. От та програма зроблена і таке інше. Ну, воно залишається на папері ніяк. А от зробити би таку реальну програму, що до 32-го року, да, в Білій Церкві буде побудовано то-то, значить, Біла Церква буде виглядіти отак-то. От. В туристичному відношенні буде приваблива. І до цього будуть зроблені такі-то кроки? Да, наприклад, там острів, да, так, про який ми дуже багато говорили в свій час, і там і суботники проводили, це все робилося на ентузіазмі. Зараз теж воно приводиться, ну, там багато роботи зроблено. Але різниця в тому, що це все робилося раніше на ентузіазмі, як суботники організовували, зараз це все платиться з міського бюджету. От. І багато таких речей, які можна було б зробити привабливими в місті, для того, щоб Біла Церква дійсно стала привабливою. Вона вже є сьогодні. Да? Ми бачимо, от як біля парку Олександрії, яка кількість з київськими номерами машин стоїть, в парк приїжджають. От. Але разом з тим, це парк не наша заслуга. Да? Керівництво парка підтримує її, слава Богу. От. Але чого б не реалізувати такий давній замисел був,
там, де Замкова гора, відновити Білоцерківську фортецю. От. В свій час були зроблені ескізи, в свій час знайшли її, там, фундаменти. От зараз Константин Олексійович Єфіменко відновив, ну, скажімо так, церкву. За допомогою талановитого архітектора Слави Міщенка вони от відновили, я думаю, такого храму, ну, в Україні ніде нема, тому що він побудований повністю в стилі тих храмів, які були в Київській Русі. От він вже є тут. А от якби закінчити цей комплекс Замкової гори, створивши Білоцерківську фортецю, ну, я думаю, це тільки, щоб це була така ізюминка міста, і ще більше туристів би приїжджали, та й жителі нашого міста з задоволенням туди ходили. І багато це взагалі історичне надбання нашого. Да. Або візьміть торгову площу. Ну, це ж рідко яке місто може мати, ну, візьміть, поїдьте в Ірпінь, поїдьте в Бровари, поїдьте там. Ну, на Київщині таких міст немає, тому що вони всі молоді міста. Біла Церква – старе місто, старовинне місце. От. Де таку торгову площу знайдеш з таким брумом, да? Так. Пам'ятка архітектури, як у нас, ніде. Ну, а на сьогоднішній день, ну, центр міста темний, ну, це неправильно. От. Потрібно все-таки потрошку рухатися вперед і робити місто туристично привабливим. Я не кажу, що нічого не робиться, а робиться багато. Але я ще раз кажу, дивлячись вперед, потрібно, ну, робити більше. Найважливіші і наймасштабніші проблеми міста, а серед них – це встановлення теплових лічильників, і ремонт стадіону «Трудові резерви», придбання приміщення для ЦНАПу, а реалізація проєктів, які мають поліпшити гідрологічний режим і екологічний стан водой міста, та інші проєкти в основному сьогодні реалізуються із державного бюджету. За певними підрахунками, ця сума з державного бюджету у цьому році перевищила вже 100 мільйонів гривень. За вашого керівництва була така потужна підтримка от таких масштабних проєктів? Ну, я сказав би так, що ми старалися заводити гроші, тому що тоді був дефіцит бюджету міський. Ну, 2 місяці бюджет міста не покривав заробітну плату бюджетникам. Я вже не кажу, що щось би придбати, чи там якісь ремонти робити і таке інше. Ну, велике, хоча й робилося багато. Тому тоді був варіант тільки один – заводити обласні або державні кошти, або кошти інвестора. До речі, от чого зараз немає, ну, зараз немає стимула працювати з інвестором, тому що в бюджеті багато грошей. От. І немає стимула сьогодні знаходити варіанти, як залучити кошти місцевого бізнесу, да, до соціально-економічного розвитку Білої Церкви. Ну, нема стимула, тому що, я ще раз кажу, ну, гроші міські повністю забезпечують реалізацію тих чи інших програм. Раніше була зовсім інша ситуація. Коштів в бюджеті не було, і потрібно було знаходити позабюджетні кошти. Позабюджетні кошти – це наш білоцерківський бізнес. Без діалогу з ними, ну, не можна було б. І я дуже вдячний за розуміння за ті роки, скільки вони нам допомогли в рішенні дуже багатьох питань. Обласні і державні кошти. Безумовно, що це не були такі великі суми, як зараз. От ви тільки що сказали, що 100 мільйонів, да? Так, ну, приблизно, більше, 100 мільйонів. Більше, да. А якщо додати, скласти 300 мільйонів міського бюджету, 100 мільйонів дотацій з державного різних бюджетів, 400 мільйонів, виявляєте, які гроші. Ну, це... Колосальні гроші. Да. Раніше теж в місті, ну, намагалися багато чого зробити, залучивши державні кошти. Ці кошти не поступали в місто, а просто реалізовувалися певні програми, наприклад. Куплялися тролейбуси. От, до речі, новенькі тролейбуси. Да, на сьогоднішній день єдині комфортні тролейбуси, які в місті є. От 6 тролейбусів ми тоді купили. Так. От, мази. Так вони на сьогоднішній день і їздять. Хоча сьогодні таких тролейбусів можна було купити вже за наші кошти, теж мало. Або за кошти державного бюджету. Я скажу, що велику річ в цей час зробили за кошти державного бюджету, це коли, якщо я не помиляюся, 48 квартир дали тим військовослужбовцям, яких держава і не один керівник держави обдурив, коли Союз розпався, і військові, які були на території всього Радянського Союзу, їм треба було приймати рішення, де ти будеш жити.
де ти будеш нести дачі службу. І от вони повірили Україні, вони приїхали на Україну, приїхали в місто Білу Церкву, от, і стали на облік. І їм пообіцяли, що протягом року ви всі отримаєте квартири. І в Білій Церкві їх не обманули? Ну, їх по Україні по всій обдурили. Ну, в Білій Церкві їх було десь чоловік, ну, якщо не помиляюся, десь 80. Але це ж був 92-93 рік. Ага. Пройшло вже десь, ну, років 10 точно пройшло. От. І їм вони вже ніякої надії не було. І вони приходили, їх там раз ошукали, другий раз ошукали. Хоча там не хочеться довго розповідати. Але була дуже серйозна проблема, і вони кожну п'ятницю приходили до виконкому 8 ранку протягом року. От, і тоді дуже допомогли керівництво області, і такі кошти були виділені постановою Кабінету Міністрів, і вони всі поотримали квартири. От. Ну, можна багато ще, ну, в принципі, і лікарняні заклади, от реконструкція дитячої поліклініки. Ну, практично це новий заклад. От. Він десь на відсотків 80 був зроблений за рахунок державних коштів, там 20% десь нашого бюджету йшло і таке інше. Тобто я до чого веду, щоб цю тему закрити. Да? Раніше теж, ну, я думаю, це кожне місто, ну, без цього не можна, щоб не залучати кошти інших бюджетів. От. Але сьогодні набагато серйозніші кошти, і я кажу, що якби вибудувати таку стратегічну лінію серйозного розвитку міста Білої Церкви, да? От. І залучати на реалізацію цієї лінії не так фрагментально, от там стадіон чи там ще щось, а залучати іменно під цю реалізацію цієї стратегічної лінії кошти державного обласного бюджету, ну, набагато краще було б. От я вас слухаю зараз і ловлю себе на думці, що практично всі проекти, про які ви розповідаєте, носили соціальний характер. Які галузі, на вашу думку, сьогодні потребують першочергового посиленого дофінансування? Я мав розмову з Геннадієм Анатолійовичем з цього приводу і кажу, дивися, тебе дуже хорошо виходить от такі питання, як благоустрій. Да? Ну, тому що він сам, ну, комунальник, да, він комунальник. От, ну, так як мені освітянська сторона ближче, тому що я сам освітянин, йому ближче це, і це нормально. І через що сьогодні акценти в місті, ну, зміщені в цю сторону. І це нормально. От, але дуже слаба гуманітарна сторона, ну, дуже слаба сторона. І ми з ним говорили, ну, потрібно підсилювати кадри, ті кадри, які будуть сьогодні займатися цим. На сьогоднішній день, ну, 3 роки, от вже трошки більше 3 роки, да, чехарда з заступниками гуманітарними, чехарда з тими, які очолюють сьогодні ці профільні напрямки роботи в місті. В освіті порядок, тому що там Юрій Федорович Петрик як був, от, так і залишився. А в силу різних так, політичних там, інтриг і таке інше, поприбирали із посад, ну, дуже кваліфікованих людей. І це не на краще для цих галузей. А сьогодні дуже багато проблем. От у цих галузях дуже багато проблем. От. І тому ж самому спорті. Так? Ну, як сьогодні місто таке, ці маленькі міста мають команди, які грають у серйозних дивізіонах. На жодної. Місто Біла Церква, де яка школа сьогодні в волейболі, в баскетболі, в футболі, в легкій атлетиці. Та ну, скільки в шахматах, в художній гімнастика. Та ну, скільки не перерахуєш. Мабуть, мало хто навіть і пам'ятає вже, що ще 10 років назад у нас був баскетбольний клуб, у нас був волейбольний клуб, грали, у нас був футбольний клуб. Да, і грали в вищих ешелонах. Європейські команди приїжджали, я пам'ятаю, да, до Білої Церкви. Да. Сьогодні це все теж є, але воно, ну, тримається на ентузіастах. А підтримка міста, ну, треба казати відверто, є, ну, мінімальна. У нас практично відсутні спортивні бази. Візьмемо охорону здоров'я. Величезні робляться, ну, кладаються кошти в ремонти. Ну, робляться хороші ремонти. І причому не тільки з міського бюджету, і спонсори допомагають. І от, наприклад, на останній сесії звучало, що німецький фонд, там Петер Новотний, який очолює за допомогою Дашкевича Миколи Володимировича, зробили інсультне відділення. Ну, я знаю, що маршалок Вадим Анатолійович по першій лікарні дуже багато там він в кардіологічному відділенні в свій час зробив, та й зараз допомагає багато по лікарнях. Тобто робиться багато. Але от коли приходиш, ну, на жаль, приходиться приходити до лікарів і бачиш, як, на якому обладнанні вони працюють,
Ну, знаєте, коли 20-літнє, там 30-літнє обладнання стоїть, ну це неправильно. Для наших лікарів, які сьогодні талановиті в основній масі свої, ну, їм треба дати хороше обладнання. Тому що, ну, чи там Німеччина, чи там Іспанія, Італія, ну, все за рахунок обладнання. Діагностика сучасна і таке інше, ну, а у нас, ну, що, як вчорашній день. Краще попередити, ніж потім лікувати. От, погано, що сьогодні кардіологічні захворювання і смертність від захворювань серця виходить чуть не на перше місце. Ну погано. І от є такі речі, ну, оце якраз питання стратегії, де свій час упустили. І зараз пожинаємо такі от плоди цьому. Ну, я кажу, даже в освіті, багато робиться в освіті. Я скажу, завдяки тому самому Петрику Юрію Федоровичу. Але якщо при дефіциті бюджету ми купляли 10 комп'ютерних класів в рік, а сьогодні не купляються ці комп'ютерні класи по таких грошах, ну це неправильно. А сьогодні треба не комп'ютерні класи купляти, сьогодні потрібно купляти повністю обладнання для фізичних кабінетів, хімічних кабінетів, технічні засоби навчання. От. Сьогодні, воно сьогодні дороге, але його треба купляти для того, щоб дитина не на пальцях. Та й потрібно йти якось у ногу з часом все-таки. Ну так, да. Та і так можна говорити. Ну, про культуру взагалі не хочу говорити, вона на мій поле взагалі в загоні сьогодні в такому місці, що... Обідно, що працівники культури, вони ж які? Вони ж не можуть виступити з якимись там протестами, чи що вони так зжалися і дивляться, чим воно далі закінчиться. Була спроба там бібліотеки скоротити, ну, слава Богу, там відстояли. Чи харда з цими музичними школами, ну, там вони і об'єктивний, і суб'єктивний характер, але все одно. І я, щоб ви розуміли, я ніякій мірі не хочу сказати, що це, ну, якби недоліки в роботі міського голови. Ні. Це якраз недоліки роботи тої команди, яка сьогодні є, от якого якраз цього гуманітарного, ну, сектору, який там от працює. От, люди далекі від цього і, ну, немає розуміння, от, що потрібно робити. Оце дуже важливо, пам'ятаєте. От, а все-таки такі галузі, як освіта, охорона здоров'я, культура, спорт, молодіжна політика. Да, воно хоч і називається гуманітарна сфера, і начебто, да, це не економіка, це не бізнес, але це дуже важливо. Це ті сфери, на яких майбутнє тримається. Це людина, це формування людини. Звичайно. А яку роль сьогодні, на вашу думку, повинна відігравати громада у процесах розподілу коштів міського бюджету? Ну, я думаю, що в цьому плані, ну, багато робиться в місті. От, завдяки активності депутатів міської ради, да, які працюють в своїх округах. От, ну, по-перше, сьогодні по Україні пішов процес так званих громадських бюджетів, в тому числі і у нас у Білоцерківці. І міська рада, виконком, на мій погляд, провели дуже організаційний відділ, я знаю, як вони цим займалися. Управління соціально-економічного розвитку виконкому, от, вони провели велику роботу для того, щоб сформувати громадські бюджети, які сьогодні і реалізовується. Але, опять-таки, знову ж таки, ну, мені тяжко говорити, тому що, ну, я не так зараз часто зустрічаюся із людьми по мікрорайонах і таке інше. От. Але от раніше було як? От як формували? Наприклад, як ми формували? В грудні місяці, да, проходили зустрічі по мікрорайонах. Ну, це були не такі зустрічі, як зараз проходять, да, такі лагідні, один одного похвалили, розійшли. А то були зустрічі, ну, з такими, чуть не до бійки доходило. Але вони були тяжкі, ці зустрічі, але вони були дуже корисні, тому що там вияснялися болючі місця того чи іншого мікрорайону. І от тоді, в принципі, так формувався план соціально-економічного розвитку на наступний рік. Плюс прийоми міського голови і прийоми заступників. От коли проаналізуєш, з якими проблемами люди приходять на прийоми, то ти бачиш, от які болючі міста сьогодні в місті, от, на що потрібно звернути увагу. От. Сьогодні це є, і плюс, на мій погляд, велика робота проводиться через соціальні мережі.
От, через таке соціальне опитування, яке проводить міська рада. От, велика робота проводиться для того, щоб громада долучилася. Інша справа, що громада сьогодні така інфантильна і трохи інертна, пасивна, це інша справа, да. Але я думаю, що сьогодні багато робиться для цього. Кінець року приніс білоцерківцям масу сюрпризів. Подорожання на тарифи на тепло, на пасажирські перевезення, на вивіз сміття. Наскільки вони, на вашу думку, сьогодні виправдані? Ну, бачите, я хотів би одразу зазначити, що тут не вина міської влади, не там Білої церкви чи там якогось іншого міста, що подорожчало тепло чи там подорожчала вода. До речі, дуже прикладно. Я з здивуванням, от буквально на тому тижні дізнався, що тарифи на воду, да, у нашій Білоцерків води найбільше, ну, принаймні з тих цифр, які я бачив, найбільші по Україні. У нас 30 гривень, я так зрозумів, що це недавно вони його підняли. От, той час, коли в Києві там 19, Івано-Франківській 18, в Броварах, Борисполі там 22, ну, от такі цифри, ну, у нас це найбільше. Да. Міська влада не має ніякого тут відношення, але роль міської влади тут полягає в тому, щоб пом'якшити оце подорожчання і оцей тиск дорожнечі на людей. Тому що в місті проживають різні категорії людей. Да, є такі, що ну, вони стогнуть, але мають можливість заплатити. Це потрібно зазначити. Це тільки перечислили комунальні послуги. А візьміть, які ціни сьогодні в аптеках. Так. Ну, це нереально, це просто нереально. Бо літи дуже дорого сьогодні. Ну, сьогодні 500 гривень – це так. Прийти і нічого не купити в аптеці. От. А яка кількість людей сьогодні в місті проживає, які не можуть заплатити такі гроші? Я розумію, що по комунальних платежах сьогодні є система субсидій, от, і вона дуже багатьох людей сьогодні задовольняє. От. Не знаю, наскільки міський бюджет, державний бюджет витримає це. Не знаю, але воно поки що є. І основну масу людей воно задовольняє. Але да, за рахунок субсидій покриваються комунальні платежі. Але все ж інше, при пенсії там 2000, я умовно кажу, при пенсії 2000 ніхто ж не зможе відпустити дешеві ліки. Оскільки ми знаємо, які ліки. На базарі продукти, ну, дорожчі, навіть той же самий борщовий набор, так званий, да, морква, бурячок, цибуля, картопля, то дорожче. Я вже не кажу кожного дня про фактично м'ясо. Дорожче. Сало 230 гривень. Ну, це просто нереально. От як сьогодні пенсіонер може собі таке дозволити? Та я до чого веду? Що все-таки, от, знову ж таки, потрібно подивитися. Для керівництва міста, для служб, соціальних служб, в першу чергу, подивитися, проаналізувати і внести пропозиції. От мені здається, що сьогодні в бюджеті міста потрібно нормальну суму коштів закладувати, обґрунтовану суму, це не просто так огульно, подивитися, яким чином сьогодні допомогти тим категоріям населення, які сьогодні дійсно потребують, і зробити адресну допомогу. Я думаю, що важелі для цього є. І кошти є. І кошти є, і важелі. Да, саме важливе, що кошти є. Сьогодні є громадські організації, наприклад, у чорнобильців, наприклад, у військовослужбовців, учасників АТО, в іншій категорії, афганців, не треба їх забувати, і багатолежачих. Соціальні служби, ну, це, як би ти не казали, це чиновники. Навіть він самий кращий працівник, але він чиновник. От. Він не дійде до кожного потребуючого. А от громадські організації їх точно знають. І от за допомогою них потрібно доходити з цієї соціальної допомоги до тих, які сьогодні потребують, а їх багато в місті. І наостанок. Чи можна сьогодні за нинішнього бюджету зробити життя білоцерківців більш комфортним? Ну і що для цього потрібно зробити? Комфорт – така справа, досить таки обширна, да? От. Але трохи змістити акценти в виділенні бюджетних коштів, я думаю, варто було б. Я не хочу знову повторюватися, ми багато про це говорили. От. Але зробити життя більш, ну, різноманітнішим,
більш цікавішим. Да? Я маюся на увазі якісь концертні заходи, якісь розважальні програми по місту. От, збільшити кількість спортивних змагань, особливо для дітей, от, при підтримці міста і таке інше, то це можна. І саме важливе, от слово комфорт. Комфорт – це ошатна оселя, в першу чергу. Так от, я упустив, не сказав, а в принципі хотілося б сказати. От я би в першу чергу, куди спрямував кошти, це на утеплення фасадів. Ну, от поляки, з чого розпочали реформи в комунальній сфері, це утеплення фасадів. От, тому що, ну, по-перше, це і комфорт, от, а по-друге, це енергозбереження, ну, величезне енергозбереження. Утеплення фасадів і заміна вікон на стеклопластики. Оце дві такі аксіоми. А взяти такий масив, як Ліванівську, да, де все в бетоні, от, і будинки, яким вже по 40 років, ну, воно просто проситься. От. І я думаю, це саме нагальне питання, якщо вже говорити про комфорт. Дякую, Василю Петровичу. Особисто я переконаний, що ваш досвід може стати просто нецінним у майбутньому розвитку нашого міста. Ну, ми спілкуємося з міським головою, я думаю, розуміння є, так що я думаю... Що... Дякую. З нами був депутат Білоцерківської міської ради, колишній міський голова Василь Петрович Савчук, який вважає, що питання розподілу коштів міського бюджету вимагає більш пильної уваги громадськості. А ми наразі завершуємо нашу передачу. З вами був Володимир Пастушенко. Побачимось. Вдалого тижня.